Вміють люди говорити, що в них віра до зірок. Починають із молитви і не роблять другий крок. Їх душа у човен сіла і нікуди не гребе. Склала весла і вітрила, і по течії пливе. А хто вірить, той працює, є служіння, є й плід. І зазвичай не жалкує про життя на схилі літ. Дехто думає наразі, що мені дадуть, не я. Це питання губить в масі, нівелюючи ім'я. Бездіяльність – гріх великий, посередність – певно зло, коли серце чоловіка не лягло у ремесло. Якийсь гвинтик не докрутить, ремонтуючи літак, і помруть невинні люди. Хто він? Вбивця чи не так? Генії бували босі, і не раз в єретиках. Фанатизм? Інакше б досі ми писали при свічках, добиралися на конях, не знайшли пеніцилін, помирали би від кору і вітрянки, і ангін. Люди несли поколінням Слово Боже і пісні, в землю кинути насіння, ґрунт пропило навесні. А насправді кожен трутень з перекошеним лицем хоче популярним бути, а не стати фахівцем. Можу я не раз збідніти, багатіти без кінця. Як почне лице старіти, є вже пластика лиця. Хвора? Я про ліки в курсі і зцілялася не раз. З-поміж всіх людських ресурсів незворотній тільки час. Час, заплутаний даремно в розмаїті соцмереж. З телебаченням, напевно, на дивані страшно теж. Там для зла долина прерій, то вбивства, то ниття, мелодрами сотні серій і токсичні почуття. Хто я? В чому унікальність? Я одна чи в масі клон? Скрізь банальщина реклама нав'язала нам рингтон. В голові аж вітер свище, аж до музики оглух. Може нам підняти вище не матерію, а дух? Бо годинники пісочні сиплять крихти золоті. Так збіжать роки і точно будуть сили вже не ті. Відшукай скарби на небі і зроби, що тільки зміг. Хтось працює більше тебе, хоч немає рук і ніг. Може в тобі страх невдачі не пускає вгору йти. Боягузтво – корінь значить для відсутності мети. Розуміючи відразу, що життя одне і все, страх впирається у фразу – дар грошей не принесе. Прижилася така мода – цінність гривні, папірці. З часом прийде нагорода, коли руки – золоті. Ми надіємось на чудо, небо нас благословить. Так, воно для того буде, хто працює, а не спить. Вірогідно, у тих буднях є зусилля, міць рамен, диво сюрфінгіста, кубок. Але ж чемпіон-спортсмен, він тонув і, може, трошки захлинався, виплив з дна, ноги й руки стер об дошку, є заплачена ціна. Отже, підкорив ті води, має чудо, перший приз. Він є приклад для народу, бо росте, а не завис. Що трапляється із тими, хто не встали, не пішли? Мохом, травами густими їх водойми обросли. І життя – це пекло просто, бо невпевненість, невроз. Прижилася в серці помста, радість нищити когось. Знаю, потекла до тебе вулканічна лава слів. Так, в поетів є потреба залишатись без голів. Я готова на цій ниві помирати ще не раз. Хай енергія полине, гола правда без прикрас. Бог усе дав для людини, кров пролив кінець кінцем. А яка моя частина у співпраці із Творцем? Заклади свою успішність у свій залишок годин. Бо запитує Всевишній, що ти хочеш, любий син? Дав усе, що можна дати, море сили і краси. Тож бери свою лопату, дар відкопуй і рости. Отже, з чого розпочнемо операцію душі? Розклади себе як схему, як акценти у вірші, лінь скидаючи в безодню. Хочеш завтра? Нині сій. Те, що маєш ти сьогодні, результат минулих дій. Перше – це прибрати в хаті, у підвалі, на столі. Треба сісти, з'ясувати, де плюси, а де нулі. Бо якщо довкола хаос, то і свідомості біда. Хай з душі пилюку також
змиє, понесе вода. Друге, скиглити, жалітись, в ніч дивитись, як сова, то в вогонь несамовитий підкидати ще дрова, а потрібно з себе гнати, ця отрута іде в кров, починає заважати, вивільнятися з оков. Третє, це, мабуть, характер. Не приймає колектив? Може, суну я, мов трактор, у біді кого лишив? Може, пісні отакої, як у мене, не знайти? Що із того, як зі мною неможливо в бій піти? Ось четверте. На роботі, де вже сірі будні дні, другу милю аж до поту доведеться йти мені. Не цінують? Без амбіцій, нагороджує життя. Буде безліч пропозицій для такого фахівця. Конкурують люди? Дійсно, часом місця не стає. Тільки не спеціалістам. Їх насправді мало є. П'яте. Звичок застарілих назбиралося мільйон. То вони скували тіло, душу взяли у полон. То вони без ручки сумка і тягар минулих літ. І тому закралась думка, що несправедливий світ. Шосте. Це про себе дбати. Організм привести в рух. Трохи бігати, стрибати. В сильнім тілі сильний дух. І відмовитись від чіпсів, жиру і картоплі фрі. Хто рухливий, тому ліпше, легше жити на землі. Сьоме – це бажання, цілі. Ким ти станеш через рік? Пустоцвітом в світі білім змарнувати цілий вік? Це як танець без розминки, як рука без олівця. Планувати відпочинки, не плануючи життя. Не чекай до понеділка, прямо зараз тут почни. Намалюй в блокноті стрілку і на лук її напни. Ціль записуй на листочку, сконцентруйся між тривог. Ти не знаєш, чого хочеш. Як же має знати Бог? Восьме. Відшукати в собі, відкопати власний дар. Працювати з ним до гробу і покласти на вівтар віри, праці і молитви. І собі давати звіт. Берегти талант, ростити, ним любити цілий світ. Дев'ять. Вчитися щоранку і до вечора. Аго! Піднімати вище планку, мудрість купувати знов. Щоб інвестувати в себе, от на це нема грошей. Книги нам читати треба. Вони – розкіш для очей. Десять. Це самооцінка. Бог заклав найвищий бал. Ти у світі не помилка. У тобі потенціал, ти вінець його творіння і одне з найбільших див. Може зараз мить прозріння, як себе ти умалив. Якщо виважений просто на земних стежинах крок і душа летить у космос, будеш точно між зірок. Навіть коли ти вже зрілий і тобі за 70, маєш досвід в якимсь ділі, поділися з нами, брат. Ти упав колись і здався, не з тієї встав ноги. Той успішний, хто піднявся, коли інші не змогли. Не давай невдачі шансу, тут є логіка проста. За законами балансу є долина і висота. Є багато що робити кожному із нас. Отож, треба ближнього любити, ну і дальнього також. Розуміти всі недуги, де нам сили не стає. Кого ми назвали другом, а вони таки не є. Навіть тих, хто не бажає твого росту, помічай. Він буває близько, знаєш, і не скаже «не літай», а знецінить тим, що знову просто не благословить. Без любові мовить слово. З тебе пір'я полетить. Тим віддячу, що є змоги, хто в біді з тобою був. А поради бери в того, хто багато досягнув. Знаєш, лайнер в морі синів не повернеться на схід за якісь там 3 хвилини. А тим більше стільки літ ми пливли в меридіанах в бік незвіданих земель. Нас водило по туманах безкінечністю пустель. Ти душа, нема такої
Просто доклади зусиль, вийди зі свого каної проти вітру, проти хвиль. Розвернися хоч на градус, з часом повернеш на схід. Дух сміливий, наче парус, понесе в широкий світ. І керуючись дарами, як Фернандо Магеллан, відкрий вірою й ділами всім небесний океан. Коли шторм, об скелі тонни розбиваються води, виділяються іони, живлять киснем береги, хай пробудження і вірші, як ті бризги, долетять. З кожним днем ви будьте більші, бо безмежна благодать.